У ніч на 19 листопада окупанти атакували Київ та передмістя безпілотниками. Сили ППО уразили близько десятка ворожих цілей. Як повідомив начальник МВА Сергій Попко, внаслідок атаки у самій столиці не зафіксовано постраждалих чи критичних руйнувань. Втім, внаслідок ворожої атаки на Київщині в одному з районів пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Як повідомив начальник Київської ОВА Руслан Кравченко, за за попередньою інформацією жертв та постраждалих немає. Пожежа ліквідована.